Вітаю. Алло. Що у вас сталося? Я... Заспокойтесь, будь ласка. Це дуже важко, вибачте. Вибачте, я розумію, що зараз зовсім не до цього. Я все розумію. Але мені потрібна допомога. Вибачте, ви мене чуєте? Так, не хвилюйтесь. Я вас уважно слухаю. Почніть, будь ласка, з самого початку. Угу. Як давно це відбувається? Путін оголосив війну Україні. В Києві чути вибухи. It started before dawn. Ukraine woke to explosions around the capital Kiev. It has happened. This is Ukraine's capital. Повномасштабна війна в Україні, вона стала таким серйозним каталізатором і фактором ризику, який вплинув на рівень і, зокрема, на жорстокість домашнього насильства в тому числі. В ситуації, коли відбувалося наджорстке насильство, домашнє насильство, воно, знаєте, так применшувалося і відходило на другий план. І оце була така дуже ловушка, в яку потрапляли і самі жінки, і потрапляло в цілому українське суспільство. Зважаючи на те, що по суті, ми вже маємо майже рік повномасштабної війни, і навіть зараз ми маємо звернення від жінок, які говорять про те, що там, ви знаєте, мені так соромно, що зараз в країні війна, а я до вас звертаюся. Якщо ми хочемо викорінити максимально велике насильство, яке у нас є, ми так само маємо починати з себе і починати викорінювати його з нас самих і з нашої родини в тому числі. Саме тому ми, як громадські організації, державні структури, міжнародні інституції, роками будували систему, яка би зменшила рівень домашнього насильства в Україні. Ми зараз з вами знаходимося в офісі громадської організації «Ластрада Україна». Небагато людей були в цьому офісі. Це Альона Кривуляк. Чим можу допомогти? В рамках цього маленького офісу в нас є дві гарячі лінії, які працюють. Тут працює Національна гаряча лінія для дітей та молоді. Там трошки далі працює Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації. Я вас слухаю. Ще коли засоби масової інформації там взагалі не говорили ніде офіційно про те, що розпочалася повномасштабна війна, до нас зателефонувала на гарячу лінію жінка з Броварів, і там вже були вибухи. І потім повторне звернення ми отримали з Борисполя, де теж вже були вибухи. Це була якраз моя робоча зміна разом з моїм колегою. Ми діяли дуже швидко, не розуміючи, що буде відбуватися далі. Тобто будь-яка хвилина, секунда от твоїх дій, конкретних, реальних тут і зараз, вона могла вартувати тобі життя, тому що ти не знав, куди буде приліт, чи наскільки близько це буде до тебе. В цей день я вийшла на роботу. І хто вийде, якщо не я? Там є люди, з якими треба комусь бути. Жінки були з дітьми. Була жінка, у якої був хлопчик з інвалідністю. Було дуже багато вибухів, вони були постійно. Мені здавалося, що вони не зупинялися. Я сама з Бердянська. 23 лютого у нас з міста виїхав останній потяг, а 24 лютого в нас вже не ходив транспорт. І 24 лютого ми вже були у кільці і не було доріг, щоб можна було виїхати з області. Поліція в місті не працювала. Думаю, що коли зайшли росіяни, то
Вони зайшли до міста не лише військовими, але одразу з Росгвардією, зі своєю поліцією, зайняли всі адміністративні будівлі і будівлю поліції. І коли до нас продовжували дзвонити, приходити, просити жінки, які страждають від домашніх тиранів, не було поліції, яка б могла приїхати і це правопорушення зупинити. Не було правової допомоги. Соціальна служба теж була паралізована. І ось через ці налагоджені зв'язки, свої знайомства, які у нас були протягом років нашої роботи, ми особисто дзвонили хлопцям поліцейським. І вони виїжджали і якось допомагали цим жінкам. І також ми шукали їм якісь безпечні місця. Буквально наприкінці березня наші люди сказали, що є дитина з Маріуполя, яка лишилась без батьків. І цю дитину треба кудись діти. Візьмеш? Ну, кажу, ну візьму, а що? Дитина мала хронічне захворювання, в нас не було ліків, і вона вже не приймала дуже багато днів ці ліки. Енергії додавала знайти вихід, бо треба його вести, він тут не виживе. Їхали через Оріхове, перечікували там обстріли. І на цьому шляху також було лячно, бо Ілля він дивився і казав, що о, що у них там оці флаги, це ж не флаг Маріуполя, це ж вороги. Вони нас вбивали, а ми доїдемо. 26 блокпостів було ворожих. Вже під Запоріжжям, коли хлопці зайшли, роздали там шоколад, апельсини, кажуть, все, ви в Україні. Ну, звісно, весь автобус плакав. Це Ілля, який написав листа Борису Джонсону, отримав відповідь. І має зараз батьків. Перші три тижні після 24 лютого в нас взагалі не було звернень по домашньому насильству. І ми такі, типу, подумали, навряд чи там люди настільки там живуть в мирі, або навряд чи війна повністю викорінила проблему домашнього насильства. І насправді ми не помилялися, тому що на людей накинулася ціла купа інших проблем, там от якраз які пов'язані там, я не знаю, просто з базовою безпекою, там з виживанням, з водою, з їжею, з евакуацією. Ми усвідомлювали, що з часом люди почнуть знову говорити про домашнє насильство. Дзвінки дійсно почали надходити в більшій кількості, але десь з квітня. Доброго дня, слухаю вас. Наразі ви телефонуєте на гарячу лінію з протидії домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації. Ви зараз у безпеці? Не потрібно себе картати. Як довго триває ваша ситуація? Остаточно буде позбавлено батьківських прав. Угу. Я вірю. Чи почували ви себе в безпеці після того, як працівники поліції покинули місце події?
Хвилиночку, будь ласка, зачекайте. Я знайду вам контакти. За статистикою, кожна п'ята жінка стикається з тією чи іншою формою вчинення насильства. Сектор протидії домашнього насильства – це структурний підрозділ Національної поліції, який здійснює реагування виключно на випадки вчинення домашнього насильства. Він функціонує по усіх містах, окрім тих, де проводяться активні бойові дії та на окупованих територіях. 102, поліція, слухаю вас. Коли постраждала особа телефонує на спецлінію 102, це можуть бути очевидці вчинення правопорушення, діти, інші особи, сусіди. Вони повідомляють про обставини свого дзвінка. Як ваше прізвище, ім'я по батькові? Кажіть, будь ласка, адресу, де ви проживаєте. Якщо воно оператором, який обробляє дане повідомлення, кваліфікується як домашнє насильство, тоді вже на службовий планшет сектору протидії домашнього насильства приходить повідомлення. Деколи у нас бувають такі випадки, що ми приїжджаємо повторно на повідомлення. Це може бути 2-3 звернення щодо тижня на одну і ту ж саму адресу. Так. Що сталося? Я довіла. Якось тебе унічтожено, як хватка, я не спілю. Я вам говорю, як є. Я так, як звичайно. Ми пояснюємо, але зазвичай чоловік, ну, котрий перший раз чинив домашнє насильство, ну, вони сміються. Та, що мені за то буде? Мені нічого не буде, що ви мені тут розказуєте. Ну, після другого разу він вже говорить по-інакшому. У 2020 році законодавством було прийнято кримінальну відповідальність за вчинення домашнього насильства. А ви не чули, коли він пішов, так? Він був у стані. Тоді ти помчишся там мені. Вимити слова з матом. Ну, бачите. Чи чого він пішов, то я не знаю. Тут не буде нічого, але, ну. Факт того, що воно є. Ну, я знову продовжую. А от десь що. Я не хочу своїми руками трохати. За що, мам? Що саме найбільше вражує, знаєте, як працівника поліції, ми можемо бачити картину, коли дружина може бути з тілесними ушкодженнями, ссадини, подряпини. Вона готова писати заяву, вона готова давати покази відповідні. Хтось з сусідів вам, хтось допомагає взагалі? Ні, вони ко мені раніше ходили, а зараз ні. Часто буває, що ми забираємо кривдників, відділ затримуємо, так само ми можемо вносити термінові заборонні приписи, зобов'язанням залишити місце проживання, перебування постраждалої особи. Він виписується від одної доби до 10 діб. Коло насильства можна розірвати, але на це деколи потрібно певний час. Це може бути і рік, це може бути і два, але це може. Головне особі донести, як правильно діяти, те, що вона має право на безоплатну правову допомогу, те, що вона може звернутися до нас будь-який час і доби, незалежно від того, де вона знаходиться. Я закриваю, а якщо нікого не буде? Ні, ми вечором не їдемо. Потрібно звертатися, не терпіть. Ми маємо можливість допомогти, ми маємо можливість роз'яснити, як діяти. Чинним законодавством розрізняють 4 види домашнього насильства – психологічне, фізичне, економічне та сексуальне насильство. Психологічне насильство дуже часто переростає в фізичне насильство. Я сама була в аб'юзивних стосунках. Кожних 5 хвилин там треба телефонувати і відчитуватися, де ти. Я розуміла, що мені некомфортно, але я не ідентифікувала, що це є насильством. Потім в нас розпочався період вже фізичного насильства. Це були там якісь ляпаси, хватання за руки. І
факти сексуального насильства вони теж були не поодинокі. Але от такою критичною точкою для мене стало це вже побиття з ніг, і я тоді потрапила в лікарню, і тоді прям я точно зрозуміла, що от, ну, оце типу все. Жінці, яка постраждала від домашнього насильства, треба 7 свідомих намагань піти. Ніхто ж там не входить там в стосунки для того, щоб його вбили, так? Люди виправдовують. Та мені там спочатку показалося, та в нього там настрій був плохий. Є така штука, як спираль насильства. Тобто спочатку ці періоди там спалах насильства, да? А потім він там просить там прощення, на примирення, потім воно трохи там знову похолодало, потім знову спалах насильства. І періоди, вони дуже такі іноді великі, ну, може раз на рік, а потім раз на квартал, а потім раз на місяць, а потім раз на тиждень, а потім кожного дня. І ось саме ось, ходячи по цій спіралі, людина, що страждає від насильства, вона звикає, адаптується, надіється. І іноді проходить досить багато років, поки людина звернеться по допомогу. Ось тут от і потрібні фахівці, які прийдуть і скажуть, ну давай, спирайся на моє плече, ми тобі допоможемо. 30 глоточків мілких, маленьких, дуже успокаюють нервну систему при нервному перевозбужденні. Делая 30 мелких равномерных глотков, человек очень хорошо успокаивается. Можно рассказывать абсолютно адовые истории. По чуть-чуть глотая водички, человек это сможет вынести. У Бердянську поліція привезла до мене жінку, яка була, ну, геть худа. Через неї повітря було видно. Без зубів. Замучена. І на якихось таких нервових рухах. І з повністю такою зруйнованою самооцінкою. Тобто вона так заходила в кабінет. Та що я тут? Ну, у вас такі білі крісла. Ну, що ж я тут буду на них сидіти? У жінки 4 дітей різного віку, і вона у шлюбі страждала на фізичне, на психологічне насильство, але вона не могла розірвати ці стосунки. І ми з нею працювали десь півроку. Мені дуже допомагало моє. Я скручую, і мені це якось... Вот смотрите, психика отдельно от тела не работает. Первая реакция на страх и тревогу, поднятые плечи, спрятаться, зажаться. И если человек в ситуации безысходности не смог или убежать, или победить, то начинает развиваться физиологическая тревога. И вроде бы ощущение, ничего плохого не произошло, а вот такое чувство, как будто вот что-то случится. Это вот, вот это зажатое состояние. И вот когда люди говорят нам, типа, мне не чем дышать. Попробуйте сделать глубокий вдох. Подышать, и тебе уже, ну, адекватно легче, да. Поднять плечи вверх, завернуть их вперед. А теперь развернуться, опустить плечи и несколько. И через расслабленные губы. Чувствуете, как опускаются плечи? Вот. Видихає. Ну, чоловік себе успокаює. З початку окупації в неї вже було досить сили, аби взяти своїх дітей і поїхати. Зараз вона знаходиться в Португалії, вона сяє. Потрібно розуміти, що домашнє насильство саме по собі воно не припиниться. І, на превеликий жаль, воно буде носити більш жорсткі форми і реагувати в будь-якому випадку. Потрібно відповідальність за ті дії, які відбулися, несе виключно сам кривдник. В будь-якому випадку кожна жінка повинна розуміти, що вона є не самою, а її готові підтримати. І це може бути дуже різнопланова підтримка, починаючи від саме психологічної допомоги, психологічне консультування, ідучи через юридичну допомогу і саме допомогу в складанні і процесуальних документів, і допомогу в комунікації з органами державної влади, і, звісно, до соціальної, якщо це є потреба в
в тимчасовому прихистку, в тимчасовому перебуванні. В кімнату кризового реагування особа може потрапити, звернувшись в соціальну службу, може звернутися в поліцію, наш центр. І отримати направлення на поселення до нас в кризову кімнату. Це може бути сьогодні на сьогодні. Ми складаємо акт оцінки потреб особи, індивідуальний план для подолання, мінімізації складних життєвих обставин. Надаємо всі можливі засоби гігієни потрібні, предмети першої необхідності, одяг, тому що інколи приїжджають особи, які просто тікають з квартири в білизні. Ну і відповідно, якщо жінці необхідний притулок, то вона збирає довідки для поселення в притулок. Головне – не боятися, головне – не применшувати свою проблему і не думати, що вона є незначною і ніхто з нею працювати не буде. Ні, з кожним випадком працюють абсолютно всі. Ну, в поле зору попадають частіше жінки з дітьми, тому що вони знаходяться у більш залежному стані. Домашнє насильство, знаєте, як воно просто руйнує дітей. Батькам здається, що діти нічого не бачать, не чують і не розуміють. Називають те, що діти свідки, але якщо діти бачать, що відбувається, вони автоматично є постраждалими. Специфіка дитячої психіки, вона така, що вона переживає за себе свої емоції і за своїх батьків. Тобто навантаження на дитину таке тройне. Якщо випадок насильства відбувається в дорослому житті, пропрацювати його легше. Наслідки домашнього насильства, яке перенесено, пережите в дитинстві, з ними працювати важче. Гаряча лінія для дітей та молоді, я вас слухаю. Бо вони більш довгий термін руйнували особистість зсередини. У 2022 році на Національну гарячу лінію для дітей та молоді надійшло більше ніж 178 тисяч звернень. Із них по ситуації насильства, домашнього насильства стосовно дітей, це було більше ніж 18 тисяч звернень. Ну, в основному це там діти-підлітки, десь там 11-15 років. Звернення стосовно випадків жорстокого поводження з дітьми в період повномасштабного вторгнення не зменшилась їх кількість, і вони стали дещо іншими. Випадки домашнього насильства дорослих дітей по відношенню до своїх дорослих батьків, вони є дуже складними. Ну, для мене це страшно, щоб діти били своїх батьків. Ну. А це переважно сини.
Ну, дочки рідко, коли зазвичай це сини. Різні бували випадки. Як син маму задушив, теж у нас таке було. Син маму задушив, стареньку маму, так? Люди, які побували в місцях позбавлення волі, вони вертаються куди? Та зазвичай до батьків. Ніде не працює, бере кошти у мами, пенсію, заробітну плату. Може щось навіть забрати, якісь певні речі продати. А батьки терпляться, на жаль. Є в нас така жінка, син наркоман. Коли вона не віддає йому свою пенсію, він її б'є. Під час війни ситуація дуже загострилася. Якщо там раніше люди жили собі самостійно, окремо, то під час війни вони прийняли там своїх дітей, онуків чи інших родичів. У нас був випадок, коли жінку б'є син і обмежує її в користуванні квартирою, санвузлом, кухнею. Він їй графік складає, коли їй лягати спати, коли їй вставати. Ти маєш бути на кухні з такого-то часу по такий час, а в інший час ми тут перебуваємо. Він одружений, в нього дитина. Вона розуміє, що це ненормально, ну, але ж це її син, їй ж жалко свою дитину. Вона ж не може заявити на нього в поліцію, як це. Його покарають, він буде страждати. Вони жаліють своїх дітей. Він її дуже сильно побив. Вона прям була вся в синцях. В поліцію все-таки заявили. Зараз виклик. Чоловік, жінка? Ні, син жінки. Ага. Вони двоє між собою сьогодні. Застосовують фізичну силу, а даних нема. А зараз на місці подивимося. Подивись по базі, може він є. Давай бігом. Право. Зараз направо. Тут зразу? Так. Дорога. До останньої, 14-та квартира. Я почула крик. Добрий день. Чоловік почав дуже кричати і поводити себе агресивно. Капітан поліції Костюк Оксан. Що сталося? Заходіть в хату та поговоримо разом. Спочатку ми боялись заходити. Говорю так, як воно є. Тому що коли ми відкрили двері, там не було де стати. В хаті, аби ви собі розуміли, що було все поломане, все розкидане, все потрощене. На стінах була кров, і ми не знали, чого ми маємо чекати. А що сталося? Розкажіть мені. Він нас бив чи не бив? Мені таке сказати. Я ж розумію, що він може бути з ножем або ще з якоюсь річчю. Ми почали з ним спілкуватись. Ну, він вже не поводився таким чином, якимось провокуючим. Він каже, я не знаю, що зі мною є. Ми тут зрозуміли, що щось не так, викликали швидку допомогу. Що, їдемо лікуватися? Ви поїдете добровільно з нами? Добровільно. Все, питань немає. Добре, то зараз приїдуть лікарі, ви з ними поїдете. Там гарно годують, там є психологи, там є люди, які допомагають. Так. Звичайно, людині потрібна була допомога. Приїхала швидка, ну, і вони його забрали в лікувальний заклад. На наступний день той чоловік нам дзвонив, дякував, що ми йому допомогли, що реально в нього там був якийсь зрив нервовий. Розумію, що зараз, можливо, десь підвищена агресія, все ж таки в кожного проблема, хтось втратив роботу, але насильство, особливо в умовах воєнного стану, не потрібно терпіти і не потрібно замовчувати. Мабуть, ще і багато стереотипів, які існують в нашому суспільстві про те, що ви ж сім'я, і як же ж так, там кудись йти, когось виганяти, чи навіть писати ту саму заяву до поліції, все ж про це буде говорити все село.
Це насправді гальмує процес, і люди продовжують перебувати в ситуації домашнього насильства. Є важелі впливу, є важелі допомоги, але це треба, щоб та сама людина зрозуміла це і захотіла цього. ...90% постраждалих то жінки, лише 10 то чоловіків. Власне, жінками працюємо, з дітьми працюємо. А сторона чоловіча в цьому процесі, вона випущена. Лінія підтримки для чоловіків, цей проект, він задумувався набагато раніше, до початку війни. Його місія – профілактика домашнього насилля. Ось вирішено було, що якщо ми зараз почнемо працювати з чоловіками, якщо ми їх навчимо розуміти свої емоції, свої стани, справлятися з тою самою агресією, ну, власне, ось дати підтримку, це буде понижувати градус агресії і домашнього насилля. І ось це було на старті така, скажімо, загальна місія і ціль цього проєкту. Чоловіки телефонували з приводу абсолютно всього, починаючи від того, що їх не пускають через державний кордон, що жінка вивезла дітей, і я не знаю, де вона, не знаю, куди вона виїхала, і це дійсно є великою проблемою. Запит був саме від людини з інвалідністю, від чоловіка, який жив в сім'ї, де опіку про нього старший брат, який зловживає спиртними напоями. Дуже важка історія. Забрати пенсію, вчасно не погодує, людина там паралізована, підгузка не поміняє і так далі. А ще якщо людина просить про запити, то ще й набити фізично. Коли людина заявляє, звідки вона, да, от, наприклад, з якого міста, то ми можемо навіть адрес назвати там, телефон тої самої мобільної бригади, яка може надати допомогу, приїхати, подивитися, провести роботу або навіть транспортувати ту чи іншу, так скажемо, безпечний простір. В тій ситуації це була лікарня. Є повідомлення про випадок домашнього насильства. Ми приїхали на адресу поспілкуватися. Є попередня домовленість. В телефонній розмові вирішуємо деякі питання. Якщо є потреба, ми виїжджаємо. Також оцінювання ситуації, перенаправлення. Рекомендувати можемо звертатися за юридичною допомогою, медичною допомогою, соціальною, психологічною. Яка допомога буде більш потрібна? Зазвичай вони кажуть, я це роблю вперше. Мені здається, що це дріб'язок, з таким дріб'язком ніхто не звертається. А за таким дріб'язком, як правило, дуже багато роботи криється і дуже багато переживань. На початку нашої роботи, коли тільки лінія запрацювала, телефонних дзвінків було мало. Тако 150-200 дзвінків. Але з кожним місяцем ми все більше і більше. І зараз за місяць у нас до 1000 консультацій, бо дзвінків набагато більше. Запрошуємо. Ми працюємо для захисту прав жінок, і нам важливо, щоб жінки вміли захищати свої права. Нам важливо, щоб жінки могли виходити з насильницьких стосунків, знали, як це зробити безпечно для себе. Дом 48-24. Вона ще розшифровується як «Дій, обирай майбутнє». Це громадська організація. Ми займаємося захистом прав жінок,
протидією та запобіганням домашнього насильства. Так, у нас є денний кризовий центр, де ми приймаємо жінок, так, які постраждали, і надаємо їм комплексну допомогу. Це соціальний супровід, психологічну допомогу, юридичні консультації та подальший супровід. У нас є випадки, коли ми жінок супроводжуємо в суди разом з юристками. Так. Жінка може прийти в даний кризовий центр і сказати, що їй потрібна допомога. До війни в нас були різноманітні події. Так, ми як зараз проводимо, так і проводили заходи для жінок та дівчат. 24 лютого до нас хлинули люди, вони зверталися, їм нікуди було ніде ночувати. І ми розуміли, тобто, що ми маємо змогу, так, і переформатовували свою роботу екстрено, як тільки могли. Тут наш простір для подій, так, ми дуже різноманітні події проводимо. Для жінок це тренінги, зустрічі, мотиваційні зустрічі, акварельна арт-терапія. Дівчата мають змогу подивитися фільми, потім їх обговорити, дати свій фідбек. Це для них дуже важливо. І також в нас жінки, ходячи на заходи, так, мають змогу в іншій кімнаті залишити дітей під наглядом. В той момент вони грають розвиваючі ігри, англійська. І жінки дуже гарно відгукуються, тому що часто так, ми знаємо, що жінка обмежує себе в якихось заходах і їй немає з ким залишити дитину. Ми подбали про це. В цій ще одній кімнаті в нас проводяться різноманітні події для жінок та дівчат. Нещодавно був тайський масаж. Також на карематах проводила дівчина фітнес, пілатес, стрейчинг. І ми знаємо так, що фізичні навантаження, вони допомагають зняти стрес. І це дуже сприяє виходу з токсичних, так, насильницьких стосунків. У нас є тут мобільні столи, так, і тут можуть проводитися різноманітні заняття. Нещодавно дівчата самоорганізувалися і захотіли вивчати кулятки. Ми організували майстер-клас з зав'язування хусток і також з виготовлення різдвяної зірки. Дівчата зробили собі самі маленькі зірочки додому і велику зірку, з якою записали колядки, щоб привітати своїх рідних, так, з які, на жаль, залишилися під окупованими територіями. І дівчата, вони настільки надихнулися, що вони почали вчити вінчування. Тренерка, яка з ними була, вона написала авторське вінчування. І вони відзняли цей ролик, який ми розповсюдили, і вони послали своїм рідним, що їх дуже надихало. І жінка, яка нам розповіла свою історію, що вона приходила додому в тій самій кофті, так, в тих самих джинсах, вона клала в пральну машину, вона висушувала цей одяг і знову одягала, тому що в неї була емпатія, тобто вона не хотіла нічого іншого змінювати, вона не хотіла робити нову зачіску, вона заплітала волосся і йшла в своїх справах або в пошуках гуманітарної допомоги. Коли вона дізналася про події, які проводяться для жінок та дівчат, і побачила, що можна посміхатися, попри те все так, що в твоєму місті війна. І вона каже, я почала жити. Я дістала з свого авто, на якому я приїхала, ті речі, які вхопила. Вона їх одягнула і каже, чесно, я почала наново жити. І ці моменти, ну, нашу команду так мотивують. Ми далі продовжуємо роботу і з внутрішньо переміщеними жінками, і розуміємо, що ця адаптація, соціалізація, психологічна підтримка, вона надзвичайно важлива, і ми можемо чимось допомогти, тому і працюємо. Варто також зауважити, що в період повномасштабної війни у 2022 році відкрилися абсолютно нові сервіси, оскільки змінився дещо фокус допомоги постраждалим. І дуже багато організацій, які надають вузькопрофільну допомогу саме постраждалим від сексуального насильства в умовах війни, а також від інших воєнних злочинів на гендерно обумовленій основі.
центру допомоги врятованим, це допомога людям, які стикнулися з насильством під час війни. Будь-хто може звернутися до нас за допомогою. Це комплексна допомога. Ми надаємо соціальні послуги, психологічні послуги. Виявляються потреби людини, що їй зараз потрібно, куди перенаправити, що допомогти, куди відвести, що підказати. Прописується план безпеки. Тому у нас можуть приходити люди і просто працювати. Це місце таке для відпочинку, тут люди можуть собі зробити кави, поспілкуватися, відпочити трішки. А в цій частині у нас сидять юристи, тобто це теж інший сервіс, в який ми можемо перенаправляти людей на консультації. Тут у нас видається гуманітарна допомога, тому у нас тут завжди коробки, пакети. І, власне, отак от ми всі співіснуємо в цьому великому просторі. Про нас знає поліція. Я співпрацюємо з мобільними бригадами, які надають екстрену допомогу. А якщо треба якесь введення вже випадку, там більше там, 3 консультацій, вони перенаправляють до нас. Основний потік людей – гуманітарна видача, гуманітарна допомога. І саме тут ми і знаходимо клієнтів, саме тут ми і пропонуємо допомогу. В черзі у нас завжди є присутня психологиня і на місці тут, і можна одразу направити на консультацію. Тут у нас в кімнатах працюють психологині, зараз ця кімната буде зайнята. Тому можу показати вам цю кімнату. Цей кабінет імпровізований – місце для первинного консультування, тому що це загалом такий хаб, це free space. І тут багато людей, і не завжди можна відчути себе повністю в безпеці. А для консультування, для виявлення різних випадків це дуже необхідно. Тому для вторинного консультування люди зустрічаються вже з психологом в такому закритому кабінеті, де вони наодинці. Ми приймаємо звернення, в тому числі і стосовно воєнних злочинів, які вчиняються російськими окупантами, і це, мабуть, одна із таких прямо найважчих категорій. Дуже часто люди навіть не розуміють, що з ним сталося саме сексуальне насильство, тому що це не просто зґвалтування. Ну, наприклад, людину декілька разів оглядали, роздягали під час перетину блокпостів. І якщо це відбувається у людей на очах, якщо це робить особа не однієї з тобою статі, якщо порушуються кордони твого тіла, тобі небезпечно. Ну, це сексуальне насильство. Це історії, знаєте, які не мають віку і статі, тому що ми отримуємо інформацію про такі випадки як з боку жінок, так і з боку чоловіків, як з боку дорослих людей, так і з боку дітей. Ситуація, яка прямо мене дуже сильно вразила, це був дзвінок від хлопця. Він взагалі сам з Маріуполя, і він весь час він проживав в Маріуполі. Коли почалися постійні бомбардування Маріуполя, і коли вони ховалися зі своєю сім'єю і своєю дівчиною в драмтеатрі, він в цьому драмтеатрі він втратив абсолютно всіх. Він втратив свою дівчину, він втратив свого тата, він втратив свою маму, свою сестру і свого брата. Ми якось обговорювали цей момент, і він такий, типу, каже, ну, є ще одне, але, чесно кажучи, я не знаю, мені це прямо дуже болить, я себе за це ненавиджу, але я не знаю, як про це сказати. І я кажу, пробуй просто сказати так, як ти відчуваєш.
Просто він, як і інші цивільні люди, переховувалися в підвальних приміщеннях, які використовували як бомбосховище, і російські військові знали, де ховаються цивільні люди. Про те, що він був зґвалтований, і це було групове зґвалтування. Це відверто навіть це було не зґвалтування, це була відверта сексуальна експлуатація російськими військовими. Це було протягом кількох днів, і їм було неважливо, чи це жінка, чи це дитина, якого віку дитина, чи це чоловік. Ми вже з ним спілкувалися, коли він евакуювався на підконтрольну Україні територію. Йому потрібно було отримати медичну допомогу, але був прямо дуже такий величезний страх того, як відреагують інші, знаючи, що це чоловік, який постраждав від зґвалтування. Він дуже сильно боявся засудження, якраз про отримання медичної допомоги і як поспілкуватися з медпрацівником, що конкретно потрібно, і як розказати медпрацівнику про те, що відбулося. Про це була наша консультація. Ну, якщо прочіпають, мабуть, там де діти. Там де діти. Можете щось розказати? Я на Закарпатті виявив женщину, которая выжила, она, ее дочка, еще одна женщина. Выезжая из Херсона, они попали в плен. Из всей группы женщин, которые выезжали в живых, остались только три. Там изнасилование, там было все. В цьому етапі близько 40 звернень стосовно сексуального насильства з боку російських окупантів. І ми насправді розуміємо, що наша статистика, вона абсолютно не репрезентативна. Вона не показує всіх тих реалій, які є насправді в країні, які є на деокупованих територіях. І ми розуміємо, що насправді кількість таких випадків, вона є значно більшою і значно вищою. Але багато людей, вони, правда, не готові на цьому етапі про це говорити. Розпачі, не усвідомлюють, що з ними відбувається. Багато заблокованої злості, безсилля, сором, провина. Оце взагалі домінуюче почуття. За що їм соромно? За те, що відбулося. До
дуже багато. Якби я виїхала, чи там евакуювалася раніше, чи якби я була в іншому місці, не в тому, де я там була, то, можливо, б такого не сталося. Але насправді війна – це жорстка і страшна річ, і ти ніколи не можеш на 100% бути впевненою в тому, що тебе чекає і де тебе чекає. Коли стається інцидент, у постраждалої особи нема вибору – чинити чи не чинити. Цей вибір є у кривдника. Держава і громадські організації, і міжнародні організації – вони всі, в принципі, заточені на те, щоб підтримувати і допомагати постраждалому населенню. Ми можемо допомогти психологічно пережити це. Ми можемо перенаправляти до лікарів, так само до юристів. Все може залишитися абсолютно конфіденційним, тому що дійсно найважливіше – це отримання допомоги, ну і надання цієї допомоги з боку фахівців. Насправді пережити те, що переживають вони, це скільки потрібно мати сил. Вони точно не жертви? Вони не жертви. І ми маємо ставитись до них з повагою. Коли людина знаходиться на тимчасово окупованій території. Важливим аспектом тут є взаємозв'язок саме з органами державної влади, які знаходяться на підконтрольній Україні територіях. І ми завжди говоримо про те, що якщо відбувся злочин, то можна повідомити в електронному вигляді Офіс Генерального прокурора, органи Національної поліції, якщо є потреба, то Службу у справах дітей, щоб випадок неправомірних дій був зафіксований. Таким чином, підтримуючи якраз з тимчасово окупованих територій комунікацію з органами державної влади України. Це дуже і дуже важливо. Те, що ви зараз почуваєтесь знервовано, це нормально. Не потрібно себе картати. Будь ласка, повірте, немає поганих емоцій. Всі емоції абсолютно важливі. Наша гаряча лінія функціонує цілодобово. На лінії консультує юрист, соціальний працівник та психолог. Тому звертайтесь у разі потреби. В умовах сирен, тривог, блекаутів, звісно, працюється набагато складніше, ніж працювалося до повномасштабного вторгнення. Але незалежно від вимкнень світла, вимкнень інтернету на території України, лінія все одно продовжує працювати. Ми працюємо в звичному режимі, підлаштовуємося. Знаєте, от якщо метафорично, так, то є точка опору, що можна спертися. Знаєте, хтось там сперся, аби там подихати, відпочити. Хтось сперся там, знаєте, щоб відштовхнутися, щоб щось зробити. Хтось сперся там, щоб подумати. В місті може не бути світла, тепла чи води, але ми завжди тут. Багато хто просто боїться приходити зі своїми проблемами, тому хочеться сказати, не бійтеся, приходьте до нас, ми працюємо, щоб допомагати вам. Насильство любить тишу, і воно там, де про нього мовчать, розквітає. Там, де про нього починають говорити, воно щезає. Цінність людського життя, вона дуже висока для суспільства. Щоб люди були щасливі. Хочеться, щоб вони відчували смак життя.